Привіт! В цьому відео я покажу, чи доцільно ставити сонячні панелі в квартирі багатоквартирного будинку. Уявимо, що ви вже встановили собі систему резервного живлення. Нагадаю, вони бувають бюджетні і більш просунуті. Бюджетні – це такі, як я показував, інвертор, наприклад, по ВМР або ж Юсун, або їх ціла низка будь-яких інших. Майте на увазі, вони всі майже однакові. Вони буквально випускаються з одного конвеєру. Звісно, що в Китаї не один завод, а їх багато, але технологія одна, вони всі їх штопають з одних тих самих деталей і лише кліють різні наліпки. Більш того, навіть софт, меню налаштування, якщо подивитись, всі блогери, що знімають, от я показував по ВМР, показував Юсун, налаштування, мізки в них абсолютно однакові. І інший клас, зовсім інший, наприклад, Дея. Дея або є ще низка дорогих інверторів. Я не розглядаю зараз європейські, такі як Victron, тому що вони зганьбилися з гарантією та іншими речами. Ну і цінником, а все ж таки не досягли того рівня технологій, якого досяг Китай зі своїм Деєм. Так от, ви вже поставили цю систему резервного живлення, у вас є акумулятор і інвертор. Це необхідний мінімум, щоб не сидіти без світла. Коли світло є, інвертор заряджає вам акумулятор. Коли світла нема, ви всім користуєтесь енергією з акумулятора і вам не треба нічого перемикати, втикати в розетки чи ще щось. Все працює повністю автономно. І ви навіть не знаєте, коли у вас є те світло, а коли немає. От, більш того, якщо, наприклад, у вас інвертор Дея, то з ним можна економити. В нього є табличка Time of Use. Налаштовуєте, якщо у вас лічильник є нічний тариф, якщо його немає, це не проблема подати заявку, вам його прийдуть, поміняють на нічний тариф, і він вночі заряджає ваш акумулятор по тарифу вдвічі дешевшому, а в день ви цю енергію використовуєте. Так от, і до цього ще можна додати сонячні панелі. І сьогодні я вам покажу два варіанти. Перший варіант покажу найгірший, намисно це зробив, щоб ви побачили. Бо, звісно, що квартира, і ви не можете її повернути. У вас який є напрямок, фронт будинку, фасад, туди ви можете тільки поставити панелі. І от якщо у вас вікна виходять на північ, це найгірший напрямок. Чи може з того щось бути, чи варто ставити панелі. Це я покажу. Також покажу, що ви можете мати, якщо буде на південь. Показувати буду на прикладі своєї зборки інвертор по ВМР. 1,5 кВт – це найдешевший бюджетний інвертор. От в мене разом з ним акумулятор 7,5 кВт. І вся ця система, цей інвертор разом з акумулятором, з усіма проводами можна встановити всього-навсього за $800. І це акумулятор 7,5 кВт. Не те, що деївський ви ставите на 5 кВт. Тобто різниця в 50%. А в ціні оце все бюджетне рішення дешевше, ніж один деївський акумулятор. Також дам відповідь на питання. Мені писали чимало коментарів, що спочатку я мав би навчитись користуватись приладом, вимірювати, а потім вже показувати відео. Так от, напевно, ті користувачі, що таке писали такі коментарі, вони максимум струм колись, може, взагалі не вимірювали, а може напругу міряли, тільки в розетку вставляли і бачили, що там 220 чи 230 вольт. От. А я вимірюю правильно. Чому? Тому що я маю інженерну освіту, і я все це проходив, електротехніку, схемотехніку, і я знаю, як працює цей прилад, і знаю, чим відрізняється струм від напруги, постійний струм від змінного. От. І тому я вам це і показую. Давайте почнемо з панелі. Показувати буду от на прикладі оцих гнучких панелей. Ось його шильдик. От. Напевно, комусь буде цікаво. Тобто це гнучка сонячна панель на 90 Вт. Максимальна потужність, відповідно, 90 Вт.
Максимальний струм виробітки, тобто коли панель у вас підключена до MPPT трекера, 6 ампер, максимальна напруга 15 вольт. Струм короткого замикання 6,6 ампер. Тобто це той самий струм, який ми і вимірювали, щоб перевірити, що панель працює. Ну і відповідно напруга холостого ходу ВОС 18 вольт. Вона використовується для того, щоб вам порахувати стрінг, тобто серію цих панелей, які ви можете зібрати під ваш інвертор. В кожного інвертора вказано, скільки від скільки вольт до скільки він працює. Наприклад, мій інвертор, зараз покажу. Ось його шильдик. Тут написано, від 30 до 150 вольт має бути панелей. Що це означає? Тобто, якщо від 30 вольт, це означає, що я маю підключити мінімум 2 таких панелі, інакше він навіть не буде їх бачити. Відповідно, нічого не буде з них відбирати. І максимум я можу підключити 10 штук в стрінг. Навіть по холостому ходу 9 штук, 9 панелей. Або ж з'єднати їх паралельно. По 2 масиви, по 9 штук, і я наберу максимум. Дивіться, ось так я розмістив панелі. Банально я їх повісив на вікна, отак натягнув мотузку. І за гачки, за оті вушка підчепив панелі. І вони висять у мене на вікнах всередині приміщення. Доволі зручно, але нюанс полягає в тому, що я закрив собі вікна. І тепер не вистачає освітлення для рослин. Тому так робити не варто. Вікна все ж таки потрібні в квартирі, в будинку, де завгодно. І в чому перевага цих панелей? Вони гнучкі і вони дуже легкі. Їх можна як вішати за оці вушка, так і просто клеїти. Наприклад, якби в мене була квартира, балкон, лоджія або просто під вікном, я міг би засверлити з одного краю дюбель, з іншого краю, натягти струну і через оці вушка підвісити оці панелі. І промазати їх банально клеєм, будь-яким будівельним герметиком клеєм. І приклеїти до панелі будинку. Все. Під вікном спокійно, дивіться, можна повісити 2 панельки. Якщо у вас 3 вікна, ось вам 6 панелек, з'єднали їх послідовно і маєте отакий набір. Відповідно, дивіться, це північ. Тут сонця ніколи немає, і зараз його тут немає, і ніколи його тут не буде. І зараз я покажу, що ж вони можуть виробляти для вас. Якщо от у вас вихід на північ і немає іншого вікна, чи доцільно вам їх ставити. Дивіться, ось як зібрана моя експериментальна система. Це DC-автомат, на нього приходять панелі. І з DC-автомата панелі заходять на вхід в інвертор. Вхід я навмисно вимкнув, тобто напруги до інвертора з мережі не підключено. І маю вимірювальний лічильник до моєї батареї 24 вольта. Дивіться, що він показує. Він показує, скачуть покази, зараз, наприклад, 1 ампер. Це він відбирає з батареї для роботи інвертора, тобто на власне споживання інвертора. Також бачимо, що це дорівнює приблизно 27-30 Вт. Споживає інвертор з батареї. Але це не все. Тому що панелі працюють.
Панель нам показує 8 Вт. Зараз ми беремо з панелей. Тобто він домішує оцей 1 ампер або ж 25-30 Вт з батареї до сонячних 8 Вт і споживає їх. Навантаження зараз немає. Показую лот 0%, 0 вольт ампер, 0 Вт. Ще раз по PV. Значить, ці панелі 6 штук, так як освітлення дуже погано на півночі, видають лише 30 вольт, тобто напруга на них 30 вольт. Інвертор показує 0 ампер, тому що там немає навіть 1 ампера. Це я зараз покажу пізніше. Але там є міліампери і відповідно виходить 8 Вт. Відповідно, ми можемо порахувати власне споживання інвертора. 8 Вт, додати, от зараз вимкнувся кулер 20 Вт, це буде 28-30 Вт власного споживання в холостому ходу. Коли вмикаються кулери, воно зростає приблизно до 35-40 Вт. Це дуже добре. Так от, чи доцільно ставити панелі, якщо у вас вихід на північ, щоб збирати оці 8 Вт? Показую. От запам'ятовуйте, 8 Вт ми відбираємо з батареї зараз 0,8 ампера. А тепер я беру і вимикаю сонячні панелі. Відповідно 0 Вт. І наші 0,7-0,8 ампери перетворюються на 0,9, майже 1 ампер. Тобто ми починаємо з батареї брати на 0,2 ампера, тобто на 200 мА більше. Що це означає? Це означає те, що в автономному режимі від акумулятора без сонячних панелей акумулятор протримається менше, не набагато, але приблизно на 10% менше. Вмикаємо сонячні панелі. Починається генерація, навіть 9 Вт доходить. Дивимось знов сюди. 0,7-0,8 ампера. Тобто, як бачимо, навіть на північ кілька гнучких сонячних панелей можуть значно зекономити ресурс вашого акумулятора. А зараз я покажу вирізку з відео, як я вже знімав з цими ж самими панелями на південь експеримент і покажу, що вони можуть виробляти. Ось ці самі гнучкі панелі по 90 Вт, але тепер розміщені в напрямку півдня під 90 градусів. І лише в цьому випадку в мене їх 10 штук. Давайте подивимось на виробіток. 770 і навіть 800 Вт можна з них мати, з 900 можливих. Тобто, якщо у вас вікно виходить на південь і ви розмістите під вікном оці панелі, ви будете мати майже максимум і будете повністю забезпечені сонячною енергією. І ніхто вам цього не забороняє зробити. Просверлити 2 саморізи в стіну, натягти струну, повісити ті панелі і можна приклеїти їх прямо до фасаду клеєм, щоб вони не натіліпалися від вітру. Тому будь-який напрямок є правильним.
На південь будете збирати максимум, на північ у вас вікна будете збирати мінімум, підтримувати ваш акумулятор в зарядженому стані. Тепер перейдемо до мультиметра. Зверніть увагу, що ваш мультиметр має підтримувати вимірювання в DC режимі. Почнемо вимірювання з напруги. Напруга – це літера V. Перемикаємо V. І бачимо, в мене по замовченню стоїть IC. IC – це змінний струм. Ми можемо вставити ті щупи в розетку і побачити напругу 220-230 вольт, скільки у вас там є. Тепер перемикаємо в DC режим, тому що сонячні панелі видають постійний струм DC. Ось він. І підключаємо щупи до наших сонячних панелей. До проводів. Ось вони. До проводів, або в моєму випадку це автомат. І ми бачимо 29,2 вольта, або ж інвертор бачить як 30 вольт. Це під навантаженням. Тобто це той самий Vmax наш. Тобто наша напруга, яка зараз є максимальна, відбирається MPPT трекером. А тепер, якщо вимкнемо сонячні панелі і поміряємо знов напругу, тільки вже з боку сонячних панелей. Дивіться, 106,6 вольта. Оце напруга холостого ходу. Це 6 панелей по 18 вольт. Тобто це показує, що панелі робочі. Тобто в робочому стані. Насправді мало б бути, ми мали б побачити 108 вольт. Але це може бути і похибка вимірювального приладу. Він має похибку плюс-мінус 2,5%. Тобто це робочі панелі. Вмикаємо знов і міряємо. От в реальному режимі бачимо, як трекер його навантажує і напруга падає. Чому вона падає? Тому що недостатньо освітленості. Панелі не можуть виробити більше. Напруга падає і, відповідно, це робить трекер. Це MPPT трекер, це максимальна точка відбіру потужності. Наразі складає 29,2 вольта. Тепер перейдемо до вимірювання струму. Для того, щоб виміряти струм, нам потрібно переключити в режим ампери. Я ставлю на 2 ампери, так як освітленості немає і там струм дуже маленький. Але якщо у вас великі панелі, великі масиви, то треба ставити одразу в 20 ампер. А якщо там ще паралельні масиви, то на 100 ампер. І тут аналогічно. AC – це змінний струм. Переключаємо на постійний, на DC. Міряти буду як кліщами оцими. Замір робиться однаково, що кліщами, що щупами. Але щупами мені треба відкрутити, від'єднати і включити кліщі до проводів, тобто щоб струм пішов через мій прилад. Простіше зробити кліщами. Ось я беру, обтискаю і бачу. Дивіться. Я бачу 133 міліампер. 134. Оце їх виробітка. Якщо перемножити це на 30 вольт, ми отримаємо приблизно 4 Вт. Це те, що реально нам видає сонячна панель. Хоча інвертор показує 7 Вт. От цього я не знаю чому. Чи це похибка, чи це інвертор, чи це мультиметр. Але суть від того не змінюється. Ми виміряли і струм, і напругу на панелях, побачили, що вони працюють.
І наостанок я хочу показати, чи гріються компоненти цього інвертору. Давайте перевіримо в холостому ході. Наводимо датчик на радіатори. Спочатку бачимо 20 градусів, 24, 25, 14 на плату, на деталі, 30 градусів катушка. Давайте наведемо на транзистори безпосередньо. Ось він. 12, 17, 16. Як бачимо, на холостому ходу нагріву взагалі немає, і тоді не зрозуміло, для чого потрібен обдув вентиляторів. Трансформатор, бачимо, трохи нагрівається до 30 вольт. Оцей дросель 50 вольт. Тобто нагрів, як бачимо, є не на транзисторах, а на дроселі 50 вольт. А тепер давайте увімкнемо навантаження і перевіримо, як він буде грітись під навантаженням. Також включимо мережу. Підключили і мережу, і навантаження. Бачимо, з мережі бере лише 67 Вт, 68. З батареї 750 Вт, 28 ампер. Давайте знов замірюємо температуру на радіаторах. 12 вольт, 10, 8. На транзисторах 9. Вибачаюсь, не вольт, а градусів. 8. 8. На тих самих дроселях працюють кулери, вони охололи. Оцей гріється найбільше. Але теж за допомогою кулерів він охолов. Відповідно, висновок який? Чи потрібні такі потужні і гучні вентилятори? Я спробую їх замінити на менш потужні і менш гучні. І зроблю про це окреме відео. А тому не забудьте підписатись, поставте лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. Чи що ви думаєте про те, чи варто сонячні панелі ставити в квартирі багатоквартирного будинку. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Пока-пока.